Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Перш за все, ми повинні розуміти, що Росія вже продемонструвала все те, чим вона нас могла лякати. І, звичайно, що якихось нових прихованих можливостей в Путіна не було. От, власне кажучи, звістка про випробування, невдале випробування їхньої міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Тобто це надзвичайно потужна, звичайно, зброя, але от саме її успішне, як хотіли росіяни, випробування мало й стати отим унаочненням промови, якраз де би Путін погрожував не лише, звичайно ж, нам, Україні, не лише Європі, а й в першу чергу Сполученим Штатам Америки, тому що саме для цього візиту Джозефа Байдена і був здійснене це випробування. Пройшло воно невдало, і тому, власне кажучи, погрожувати Путіну не було чим. І відповідно, що й промова позбулася єдиного, власне кажучи, цього аргументу, єдиної родзинки, якою вона би стала хоч чимось цінною. Натомість промова Байдена була надзвичайно конструктивною, і вона була спрямована не лише на Захід, і, як власне кажучи, як вираження всієї колективної думки західної коаліції, але також вона була спрямована і на росіян, і дуже чіткий меседж: розберіться з Путіним, і або ми просто-напросто конфіскуємо всі ваші активи і все. Тобто визначайтеся, з ким ви: або з Путіним, і ваше місце тоді буде там, де його, або ж все ж таки перебігайте до нас і давайте разом поборювати цього бункерного діда. Отже, промова Байдена, звичайно ж, була в рази сильнішою, конструктивнішою, за нею слідкував весь світ. І головне, що і цей символізм місця, саме Польща, і перед тим візит в Україну, це була дуже чітка декларація. От, власне кажучи, от випробуванням балістичної ракети хотів подібну декларацію якраз напередодні промови і щось подібне здійснити Володимир Путін. В нього цього не вдалося, і тому можна говорити якраз про повний крах власне російської стратегії, і перемогу стратегії дипломатії американської. Отже, в Путіна у війні з нами залишається єдиний аргумент – це перевага в живій силі. І от, власне кажучи, це те, що застосовують активно під Бахмутом, завалюючи нас, власне кажучи, отими людськими валами. Таким чином вони пробують виснажити, продавити нашу оборону. Але навіть завдання мінімум вони не виконали, а це завдання саме було до урочистої промови Путіна. Тобто на фронті мало бути взяття Бахмута, і Путін мав прозвітувати, що, мовляв, ось такого успіху він досяг, і це означає, що ця війна розвивається в правильному напрямку, що його генерали повільно, але все ж таки виконують свій той переможний хід Україною. Власне кажучи, оцьому просуванню завадили наші сили оборони. І тому, власне кажучи, Путін позбувся свого другого головного козира, який був приготований спеціально до цієї промови. Я не знаю, хто наговорив Путіну, що українці не будуть сопротивлятися. В плані розмови Путіна, якщо дійсно відкинути ті всі нашарування, які він робив для свого безпосереднього населення, для свого сегменту російського, його промова була, так би мовити, орбі ет орбі, до міста і народ, і світу, і що він заявив для світу, і що є насправді для нас дуже важливим, те, що вони виходять від договору про нерозповсюдження стратегічної зброї. Бо якщо зробити невеличкий екскурс в історію, це було підписано ще між Радянським Союзом і Америкою в 91-му році, в дію ці договори вступили в 94-му, і там, власне, був підписаний, крім Будапештського меморандуму, ще були підписані в контексті цього Лісабонський протокол, який, власне, зобов'язував не розповсюджувати ядерну зброю стратегічну і обмежував їхню кількість. І потім воно діяло до 2009 року з пролонгаціями кожних 5 років. Я чому так важливо це говорю? Тому що крайній договір
оцей мав би проходити пролонгацію або продовження у 2024 році. І те, що вони тепер призупинили, насправді свідчить не стільки про міцність Росії, як говорить про те, що він уже включає крайні способи шантажу і демонструє, що він буде накопичувати ядерну зброю, хоча б в тому плані, що він потужності російської економіки і взагалі технологічно вони цього робити на даному етапі не спроможні. Але я думаю, якщо дивитись дуже уважно в контексті крайніх подій, що відбулося, експерти МАГАТЕ заявили, що в Ірані вони виявили Іран збагачений на 84%. А Іран, який 90 і більше відсотків збагачений, його можна використовувати в ядерній зброї. Самі технологічні потужності в Ірані цього не дозволяють робити. І ми розуміємо, що це швидше всього допомогла Росія. І щоб її не звинуватили в прямому порушенні договорів, Путін швидше всього йде на випередження. Він розуміє, що зараз для загалу стане відомо, що вони порушили вчергове свої зобов'язання перед світом, перед суспільством. А так, мовляв, ми вийшли, ми нічим не зобов'язані, і ми вільні, незалежні, сильні в своїх діях. Насправді це свідчить тільки про те, що в своїй суті, напевно, ядерні потужності будуть переміщатися плавно в сторону Ірану. Це нічого не є нового в світовому ядерному такому, скажімо, круговороті. Бо, наприклад, той ж самий Ізраїль, як заявляє, у нас немає ядерної зброї, але коли буде потрібно, ми її застосуємо. Тобто зараз відбувається насправді такий перехід в східні регіони, власне, оці потужності по збагаченню, по виготовленню ядерної зброї. А може би, давайте вийдемо із всіх зділок по Ірану і поможемо Ірану обладати ядерним оружием? А чому ні? Яка кількість військовослужбовців Російської Федерації зосереджена на наших на лінії фронту? Це по великому рахунку три угрупування, великих угрупування. По-перше, це на Луганському напрямку, от Куп'янськ, оці місця, там десь 120 тисяч російських військовослужбовців і до двох одиниць важкої техніки. Мається на увазі танки, БТРи та інше. І до 700 одиниць різноманітної артилерії. Таке ж саме групування знаходиться біля Вугледару, на півдні от цієї лінії фронту. Ну, ті ж самі тисячі людей, ті ж самі тисячі одиниць техніки і десь до 25-30 тисяч, от зараз біля Бахмута, де ведуться найбільш запеклі бої. Вони намагаються атакувати біля Бахмуту, тому що вони пообіцяли їхньому фюреру Путіну захопити це місто до річниці повномасштабного вторгнення або до дня радянської армії та військово-морського флоту 23 лютого. Дійсно, вони з півдня намагаються захопити дорогу М-03, яка веде на Костянтинівку, для того, щоб унеможливити постачання всього, що необхідно, щоб не перераховувати бійцям. Там тривають вуличні бої на східних, невеликі, небагатоповерхові будівлі. Ми знаємо, що декілька днів тому було прийнято рішення, що до Бахмуту можуть приїжджати люди тільки зі спецперепусками. Тому можна навіть послатися на президента України пана Зеленського, який казав, що ми не будемо триматися за якусь назву якогось населеного пункту, якщо це приведе до величезних непомірних втрат наших військовослужбовців та нашої техніки, всього, що треба, то ми, звісно, перейдемо на інші місця захисту. Бо хочу зразу сказати, між Бахмутом та Костянтинівкою вже побудовані протистійні споруди, там ВОПи, РОПи, спостережні пункти, тобто ми можемо тримати оборону далі. Тому навіть при такої навалі, навіть якщо нам доведеться відійти, то це нормальна тактика оборони, це активна оборона, тут нічого страшного немає. Це і є те важко, про що ми постійно кажемо, але під час війни ми не тільки наступаємо, ми інколи обороняємося і відступаємо. Це нормально, це відповідає війні, тому не треба посипати, як кажуть, голову попелом, навіть якщо нам доведеться вийти з Бахмута. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.